Я рада вітати вас, шановні телеглядачі, у авторській програмі. І з вами, як і зазвичай, її автор та ведуча Ольга Ткач. Сьогодні я вестиму розмову із Калушанкою, головою міськрайонної організації інвалідів, члена виконавчого комітету Калуської міськради, просто чудовою, вродливою жінкою, пані Оленою Білоус. Білоус Олена Юріївна народилася в місті Мукачево Закарпатської області. Освіта – повна вища, Ужгородський державний університет, хімік, викладач хімії. Тернопільський національний економічний університет, економіст. Трудова діяльність. 1980-1987 роки. Майстер цеху, начальник цеху, інженер-хімік Мукачівського пивзаводу. 1987-91 роки. Вчитель хімії Менської загальноосвітньої школи імені Тараса Шевченка Чернігівської області. 1991-2005 роки. Калузький міськвиконком. 2005-2011 роки – начальник відділу, член правління ПАТ «Калузький ЗКУ». 2010-2014 роки – член виконкому комітету Калузької міської ради, голова міськрайонної організації інвалідів. Я думаю, що наші телеглядачі в міру обставин знайомі з вами, пані Олено, та сьогодні ми все ж таки спробуємо донести до них ту часточку вашої душі, трішечки привідкрити, якої вони не знають. Принаймні, ми спробуємо це зробити з вашого дозволу. Олено Юріївно, от ви очолюєте, власне, організацію інвалідів. Це люди з особливими потребами, і вони потребують особливої уваги. Скажіть, будь ласка, як вам вдається знайти того заповітного ключика до їхніх зболених сердець? Люди з обмеженими фізичними можливостями відносяться до більш таких маргіналізованих груп. Вони стикаються з специфічними проблемами щодня. І для того, щоб вирішити ці проблеми, дійсно, що треба знайти ключик до кожного з них, треба мати підхід. Як і до звичайної здорової людини, але десь більш уважніше, десь, скажімо, більш строгіше і десь більше вимогливіше. Навіть так. Початок десь було громадської організації, трудової такої діяльності, скажімо. Ну, це не трудова, це громадська робота. Найбільша була проблема – це є батьків і дітей. Як у звичайних сім'ях. Все залежало від виховання. Де виховується та дитина-інвалід чи молодий інвалід. Чи в якій, як живе сім'я, відношення батьків до дітей і навпаки дітей до батьків. Найскладніше було, не повірити з ким, це з батьками. З батьками сім'ї, з інтелігентними сім'ї, де вони є медиками, лікарями чи педагогами. Це було найскладніше. Зрозуміло. Найскладніше з тих питань. Ну, напевно, діти-інваліди, чи вони відчували якась провина перед ними, це є перше. Інше. Або велика дуже турбота про дітей і піклування. Це сліпа материнська любов. Інша сторона, з якою я стикалася, це є байдужість. І повна байдужість до цих дітей. Тобто такі протилежні речі. Або сліпа любов, або байдужість. І ні те, ні те. Ні одне. В одних сім'ях є зовсім це, що докорінно треба було міняти. В інших родинах так само докорінно треба міняти було, але в протилежну сторону. От і це було найтяжче, що могло бути спочатку в нашій роботі. Ну і що? Зібрали молодь, створили молодіжний комітет, бо молодь більше десь активніша десь. Вони не активні, не то, що вони були активні. Вони настільки десь щось хотіли, але були лінниві. У нас молодь лінива. Зрозуміло. Дуже лінива. І до чого я веду? Як їх витягнути з чотирьох стін? Молодь, вони вже хотіли, вони вже відчули, їм треба було відчути, щоб вибратися з чотирьох стін. Значить, треба було організувати їх, це є спілкування. Спочатку організували клуб «Довіра і розрада». Спілкувалися і подивитися, що далі придивитися до кожного одного, хто на що здатний, де кого, в якому напрямку налаштувати, направити. Тоді почали ми навчання, грошей нема. Важка ситуація взагалі в державі. На базі Центру технічної творчості, художньої творчості ми почали, написали листа до начальника управління освіти і заняття основам комп'ютерної грамотності
і основи медицини. Для того, щоб вони, як самі люди хворі, вони повинні знати, як один одному надати першу допомогу. З чотирьох груп у Центрі технічної творчості вела, їх взялася Оксана Бігун. Я, фати Богу, вона коли з самого початку подивилася, вона не знала, як буде, але наскільки ми з нею приговорили, наскільки воно йшло, я знала, що через 2-3 роки, бо навчання було там не місяць, ні два, ні три, ні півроку, що їм треба набагато більше, тим більше, що комп'ютерів не вистачало, там йшли по групам, чергувалися. Що з того буде, ми не знали, але це мене не цікавило, повірте. Мене менше всього цікавило, що вони будуть знати на тому комп'ютері. Мене цікавило більше, що вони будуть збиратися, вони будуть спілкуватися. Що вони будуть спілкуватися один з одним і знати, що вони не одні. Що вони не одні, по крайній мірі, що вони з чотирьох стін, скати, вони вийдуть на вулицю. Вони пройдуться містом. Далі, основу медицини вчила, ну, надзвичайна жінка, у неї хлопчик-інвалід також, і вона це знала, не відчувала, вона їх розуміла. Світлана Головчик, якщо не помиляюся, Світлана Головчик. Далі, їх треба, грошей також нема на лікування. Де на допомоги, де скільки нема, не в міському бюджеті, куди дінеться. Звернулися до заступника головного лікаря, туди головного лікаря, до заступника головного лікаря і лікувальної фізкультури займатися. Призначили ми і жіночого комітету жінка. У нас займалася Галинка Мельник, яка їх супроводжувала, бо лікарня ЦРЛ, тож лікарня велика, супроводжує їх. В той час ми пристосувалися, де вже практично вільні були масажисти. До кожного, хто ДЦП, до кожного захворювання розроблена була методика. Спеціальну методику розробили для того, щоб займатися з користю, вже для здоров'я. От і з цього почалося. І ось уже скільки років ви вже існуєте? Це вже більше 20 років. Бачите, як воно? Уже більше 20 років, хоча я обіцяла, що організацію їм допоможу, зареєструємо, допоможу в роботі, всьому допоможу, а далі вони будуть, як і молодіжні, там жіночі, молодь ми підібрали, які навчалися в вищих, то ми їх подалі вже вчили в вищих навчальних закладах, які розумні хлопці, дівчата. Але вже так сталося. Це вже, мабуть, ваше покликання. Як і вже ви сталося? Вже без цього, так би мовити, і не можете ви бути. Ні, це не завжди покликання. Я вже так кидаю вже скільки раз, збираю я збори. Але виходить так, розумієте, так як виходить. Я завжди. Значить, так має бути, значить, так написано долею. А вже пішло далі навчання. Як я вже побачила, хто що зможе, значить, навчання лютіше, реабілітаційні центри. Це були з міста району. Через соцзахист, і ще тоді не було такого зв'язку. Я пам'ятаю, був Криленко місцем соціальної праці політики. Скільки я до нього поїздила, точно йому скільки крові попила, що він: «Лена Юріна, у мене більше нікого нема, у мене тільки один калошир, більше України нема». Але були певні питання, де ми зустрічалися в Києві на різних засіданнях Ради, на всеукраїнських засіданнях, зустрічалися із керівництвом уже Міністерства соцзахисту. Була така Вікторія Журбенко, бо вона зараз не працює в Міністерстві соцзахисту, за оргвідділом, де ми в Києві утворили жіночий комітет України, де увійшла в жіночий комітет. І в нас у Калуші, на Калущині був раніше жіночий комітет, скажімо, ніж у Івано-Франківську. Потім після вже від нас вже пішло Івано-Франківську. Скажу, ви маєте формування, такі організаторські здібності, вам дається навколо себе людей, от власне так, тому що я була присутня на кількох заходах, які ви організовували, зокрема і спортивні. Це дуже важливо для таких людей з особливими потребами, щоб вони справді, як ви кажете, принаймні вийшли в люди, поспілкувалися, побачили, зрозуміли, що така проблема існує не лише у них. Це дуже важливо. По-іншому і не могло бути, тому що шкода, що якщо дитина з інвалідністю, а я бачу, вона розумна, надзвичайно, що вона краще, і де ж закінчила юридичний, я вам скажу щиро відверто, вона краще за любого юриста, який сидить в тих чи інших структурах навіть нашої влади. Є, і їм треба було дати дорогу, розумієте? Їм треба і поштовх, де треба було попросити. Якщо було наші навчальні заклади міста, скажімо, було культосвітне училище, політехнічне, тепер уже у наш коледж.
колишній технікум, діти також навчалися, і там був директор Ігор Васильович Війницький, я знаю, що він відносився до них, де йшла, попросила, він каже, ми настільки до них відносимося з душею, наскільки я викладачів прошу, що як відноситися до цих дітей, де допомогти, один одному допомагали, де в групі легенько один одному допомагали, але нічого, діти вивчилися, діти навчалися, це є нормально. Дякую вам, Олено Юріївно. Справді про це можна говорити тривалий час, оскільки ви вже ось як 20 років працюєте, так би мовити, очолюєте цю організацію. Прилопачено дуже багато. Так, давайте трішечки ми повернемо розмову в інше русло. От дехто стверджує, що жінці набагато легше у суспільстві, аніж чоловікові, тому що вважають, що допомагає краса, шарм і, так би мовити, інші речі. Якась родзинка у кожному з нас присутня. Я сама жінка і вважаю, що це не завжди так, бо знаю, що жінці навпаки доводиться весь час щось доводити і боротися за своє місце під сонце у світі, ну так скажу, де правлять чоловіки. Хоча у дечому погоджуюсь, що інколи справді жінці, ну якісь її певні, насправді десь і краса допомагає відчинити їй будь-які двері краще, ніж дипломатові. Але це не завжди так. А як думаєте ви, Олено Юріївно? Та не зовсім так. Не зовсім так, тому що де в керівництві більше чоловіки, жінці не просто, але вам скажу з власного досвіду. У мене є досвід, де я працювала між керівниками чоловіками. Що в нас директор – чоловік, головний інженер – чоловік, головний механік енергетики – чоловіки, навіть главбух із оборонництва були чоловіки. І я одна між ними була жінка, яка тоді йшла від майстра цеху до начальника цеху і вже до інженера-хіміка заводу. І дивилися, ну прийшла там з довгим волоссям, там цей, і дивляться скептично, тому що була дуже важка, надзвичайно була важка ділянка. Але, знову говорю, залежить від виховання, наскільки знаєш, нас мама вдома виховувала правильно, десь вона була жорстка, вона жінка, якщо ти робиш, робиш добре і доробляєш, і робиш все до кінця. Відповідально. Будь-яку справу з відповідальністю. Обов'язково. Це є перше. І наступне. Робиш так в першу чергу, як це потрібно людям. І працювавши на тій посаді, де працювали, скажімо, люди, військові відставники вже, які були відставці, які були люди з досвідом, і ми накинули от на ту посаду, розумієте? На житєві таку посаду. Умови змусили, і ви змусили? Ні, на місяць. Написали спочатку на місяць, написали по виробничій необхідності, а потім виробнича необхідність, воно пішло і пішло, і вона на тривалий час пішло. І до чого я веду? Доказувати комусь, так, хотілося тоді, бо то подивилися, знаєте, з ніг до голови зміряли, ну, прийшла на таку-то роботу, і скільки всього, що вона там буде робити. Але якось дякувати Богу, знайшла я спільну мову з людьми, з якими працювала, а це були люди поважного віку. Це була молодь, середній вік, це була молодь з різні вікові категорії. І були різні люди з різним статусом. Звичайно. На той час. Але якось дякувати Богу вийшло так, що я вже хотіла іти з тої роботи, вже писала заяву, і вже люди прийшли, і до директора поверніть назад, що ми працювати ми не будемо, бо були певні нюанси, тому що захищаєш, ідеш людей, ти їх розумієш, і ти відповідальна за них. Це є в першу чергу. Так що у світі чоловіків працювати непросто, але коли ти докажеш, що ти можеш, відповідно, проблем немає жодних. Якщо, знаєте, як сказала одна людина, якщо мозги на нулю, і якщо перепрошую одні понти, ну це грубо, а це буде справедливо, не допоможе ні краса, ні шарм, нічого. Бо на сьогоднішній день всюди цінується цей інтелект, професіоналізм. І це вміння, цей розум, це вміння працювати з людьми. Якщо ти це не вмієш, став на стіл, тут і не знаю, скільки дипломів, розумієте? Якщо керівник, я бачила, де навколо керівника, де неспокій. От є керівник, навколо такі внутрішні. Ні, є неспокій. Ні, є навмисно. Де людина от крутить все, кручене, верчене, де один одного налаштовують, їй якби краще робити. Бо один одного бачу, здають, розумієте, ідуть. Але я старалася, де була, де працювала в колективі, це було виробництво. Якщо в школі, якщо брати школу, я працювала вчителем хімії в школі Шевченка, місто Мене Чернігівської області, де працювали по направленню з чоловіком.
Ну там завраюну також був чоловік, директор, чоловік, заступники, заступники, директор, директора вже також були чоловіки. Але нічого, я не знаю, працювали після виробництва, то, що я працювала на виробництві, я прийшла працювати до школи, мені казалося, що я знаю, ну там, ну практично, ну нема чого робити, ну там треба, ну, наука – це є одне, але якщо порівняти, це надзвичайно складніше. У кожній роботі є своя специфіка, тому що там діти, якщо хімію вчать 7 класу, вони з дитинства виросли, до дорослого не доросли, там вітер гулює, там стільки енергії, там скільки всього, але ти їх вчиш і від них вчишся. І це є нормально. Я бачу, що вам також довелося в житті змінити кілька професій, і так, вони не суміжні між собою, як виробничник, і тут звісно, школа. Такі, от ви відкриваєте такі грані, які невідомі були, принаймні мені. Я думаю, що телеглядачам також буде цікаво це почути. Я дякую, Олено Юрівно, за вашу відповідь цікаву. От у життєвій круговерті ми завжди кудись поспішаємо, хочемо все встигнути. То, на жаль, доба триває всього 24 години. Скажіть мені, будь ласка, от ми справді забуваємо десь про головне. А що для вас головне, Олено Юрівно? У рисах, не знаю, у вашому вимірі. Що для вас головне у цьому житті? Напевно, це моя сім'я, це моя родина, це найперше. Де б на яких я посадах, де б не працювала, як я знала, що мені потрібно змінити заради родини, заради дітей, щоб бути ближче до дітей, особливо, коли вони були маленькі, коли вони хворіли. Значить, я міняла. І нас мама так вчила. Каже, корона з голови не впаде. Якщо ти знаєш, що так повинно бути, ти робиш так, так, як повинно бути для тебе на сьогоднішній день. Тому що робота – це важливо. І на сьогоднішній день роботою треба дійсно роботу берегти, цінувати роботу. Але якщо ти бачиш, що стоїть між роботою і між родиною, звісно, вибираєш родину, вибираєш дітей. Це би родина. Де я знаю, що? Де мене цінують, де мене люблять, де там мене чекають. Там завжди чекають, незважаючи на те, в якому стані ви прийдете. На різні життєві, які б не були життєві ситуації, життєві обставини, я знаю, що вони мене чекають. Це мої діти, яких ми чоловіком задяю чоловікові, тому що на протязі багатьох років займатися громадсько-політичною діяльністю, де він мене підтримував, це довіра в родині, довіра одне до одного. З дітьми прожити весь період від їхнього народження, якщо батьки проживають разом з ними їхнє життя, ми знаємо, що у нас буде забезпечена наша старість. Звичайно. І надія на старість, я так розумію. Я кажу, так нас виховувала мама, хоч вона коли десь строже, але вона настільки відносила до нас з добром і розумінням, що коли, наприклад, я привозила своїх однокурсників у Жоді, навчалася, і особливо на Пасху. Все організовували в нас якісь кроси, все якісь, що не мали можливості поїхати. Дуже багато вчилося з Франківщини, до речі, з вигоди самого Франківська, тут з Франківщини дуже багато зі мною навчалося. І я їх просто привозила додому. 4, 5, 6. Ніколи мені мама не сказала, батьки не сказали, чого ти їх привела. Ніколи у житті. Всім знаходилося місце у хаті. Так і ми старалися дітей виховати таких добрих і мудрих, в першу чергу добродушних. По відношенню до людей. Ви правду кажете, родина найцінніша у цьому житті, бо кар'єра, так, безперечно, вона важлива, але це другорядне. Тому що, як кажуть, хтось влучно підмітив, що кар'єра не очікуватиме тебе вдома, не зігріє в скрутну хвилину, не підставить плече допомоги, а тільки рідні люди можуть це зробити. В будь-якому випадку мама є мама, і ми забуваємо, що жінка, вона є мама. А мама виховує тих же чоловіків, керівників, які десь так, і керують нашою державою. І як мама скерує, так, як мама виховує, в першу чергу мама, от ми маємо. І тут в цьому житті все взаємопов'язано. І тут не можна нам говорити, хто важливіший, чоловік чи жінка в нашій гендерній політиці. Так. Якщо філософське питання для зачаття дитини, хто потрібен? То потрібні двоє. Обоє, так. То чому потім в якихось інших питаннях ставиться питання? Так, я також погоджуюсь, тому задала вам це запитання про власне життя у світі чоловіків і як ви відноситесь? Є, ну чоловік, бачите, більше, як відноситься, більше йому посада потрібна і відповідна висока зарплатня. Жінці з однієї, з іншої сторони потрібна робота, яка приносить їй задоволення, тому вона вже дивиться на зарплату. Ну,
мала зарплата, ну куди дінешся? Думаєш, що чоловік... В першу чергу робота повинна бути до душі, до тому душі. Що нічого доброго путнього з цього не вийде. Якщо людина не в своїй тарілці, так. Вона з часом все одно не принесе користі суспільству. І тут треба десь розуміти і чоловіка, розуміти чоловіка, як він робить на тій чи іншій посаді, якщо він старається для сім'ї. Можливо, так, можливо, десь він не знайшов по спеціальності роботу, можливо, не дуже, що вона йому подобається. І коли жінки, ой, чоловік голова, я шия, куди поверне шия, туди і дивиться треба голова. Треба вміти в сім'ї також знаходити компроміс, тому обов'язково. Що інакше не буде сім'ї. Без такого не буде. Дякую, Олено Юрівно. От є три речі, як на мене, які людині важко осягнути. Це політ птаха у небі, плин річки і краса української природи. Така незбагненна, що важко осягнути. От скажіть, будь ласка, Олено Юрівно, чи є у вашому житті речі чи дії, от, що неосяжні для вас і за що б ви ніколи в житті не взялися? Неосяжне, я думаю, це щось містичне, не можна сказати. Це щось таке надзвичайне за межі чогось он реального. Я думаю, що це неосяжність. Так, надприродне щось. Так, це є щось таке надприродне, щось незбагненне. Я думаю, що десь неосяжність – це як віра. Віра і Бог. Це є віра. Довга дорога, якась, вона скорочує дорогу цю до Бога. От десь віра, скажімо, і Бог. Ми віримо, і Бог отут поруч нас, і ми знаємо, що Він є поруч у нас. І десь, але тому, ми не можемо бачити. Ми його не можемо бачити, ми це не можемо сягнути. Ну і людина завжди, це така єство, така істота, що вона завжди себе десь трансформує, десь чомусь, для того, щоб як, тим самим вона десь себе і вдосконалює. Через цю неосяжність. Все можливо. Кажуть, дивимося. Немає нічого неможливого. А чи є для вас речі чи дії, за які б ви ніколи не взялися у житті? От до чого б не бралися? Тому, я що би ви... не взялася за ту, наприклад, роботу, де я підведу людей. Де я знаю, що я це не зможу зробити. Я б за тобто, це не взялася. Апріорі ви відчуваєте, би... що це так, не ваше і так, ви так, не що це є. Це є таке відчуття, що ти знаєш, оце можна робити. Чи обдумав, чи секундочку, там якусь мить, ти подумав, ні, цього робити в жодному разі не можна. Чому? Ну, так, напевно, життя підказує. Чи вже, скажімо, досвід життєвий, чи як інтуїція, чи є багато складників. Які підказують, коли ти знаєш, що ні, цього робити не можна. Десь проаналізувавши певну роботу, аналізую обов'язково. Ми десь забули аналізувати, зате в нас дуже багато проблем. Ми не беремо висновків з уроків попереднього. От ви підмітили про інтуїцію жіночу, і взагалі от в психології існує такий термін, як інсайт. Розуміння чогось – це миттєве осяяння, навіть можна так сказати, на інтуїтивному рівні щодо вирішення певної проблеми, можливо, якогось питання. Скажіть, будь ласка, чи було у вас таке, і чи взагалі ви схильні довіряти такому почуттю, як жіноча інтуїція? Ну, інтуїція, наскільки я розумію, що це Божий дар. Кажуть, материнське серце відчуває, це теж це інтуїція, певно. Це інтуїція. Жінки найбільше, у них розвинена інтуїція, тому що це є зв'язок матері і дитини через поповину. І мати відчуває дитину, де б вона не була, де, на якій відстані, вона відчуває, що так чи не так. Що дійсно, через спілкування з багатьма людьми і через дітьми, бо жінкам приходиться спілкуватися з різними людьми, і в них найбільше розвинена інтуїція. Але я думаю, що інтуїція – це є і знання ще, це є і досвід, життєвий досвід. Все разом, я думаю, що це складає… Можна покластися на таке. Це є інтуїція. Ну, я би сказала… Але цілком довіряти все ж таки не варто. Я би сказала навіть так, що… може бути інтуїція, якщо немає життєвого досвіду, якщо немає тих знань, нічого би не вийшло у Ньютона. Так. Ну, могло б падати яблуко не одне, я не знаю, скільки завалити тими яблуками, розумієте, цілий сад упав, якщо б не було знання. Це
певний період чи в екстремальних ситуаціях мозок, запас, який є знань, знаходить ту ізюмінку, це, яке потрібно на даний час людині. Якщо б цих знань не було, напевно, ніяк би інтуїція не допомогла, нічого би не допомогло. Зрозуміло. Так, тобто так, повинно бути все у комплексі, і буде тоді все гаразд, якщо справді людина поєднує знання, вміння свої. Це є знання, вміння, це життєвий досвід. Все разом взяті, це їх не можна окремо відокремлювати, відвідувати в жодному разі. Менделєєв би не винайшов свою таблицю Менделєєва. Ейнштейн – теорію відносності руху. І так все базувалося, практично виходить так, що десь, я пам'ятаю, і шкільних студентських років, що це є все дуже просто. Та просто так не буває, що якби не було знань. Так, напевно, але знову ж таки підкреслюють, що геніальні речі усі прості. Прості, так. Дякую, Олено Юріївно. От ми люди, ми такі мінливі натури, тому що от ми ніби кажемо, що любимо сонце, та лише воно виходить за горизонт, то ми відразу ховаємося в тінь. Так само ми кажемо, що комусь подобається симфонія дощу, крапельки, які барабанять по склі. Та проте дощ починає лише накрапати, і ми відразу ховаємося під парасольку. От скажіть, будь ласка, чи було у вашому житті так, що, наприклад, ви чогось дуже чекали, а коли воно прийшло, то прийшло разом із тим очікуванням і отриманням чи речі, чи, можливо, якоїсь події, прийшло глибоке розчарування. Чи було у вас таке? Звісно, що було. Я пам'ятаю, дуже багато років назад запросили на засідання обласної ради, просили в мене документи якісь на представлення до нагородження ордену княгині Ольги. Проходило рік, два, три, дуже багато. Роки в не раз у раз відсилали, але я тут пізніше вже мені сказали, що затримувала десь в облдержадміністрації, і вже мені Жуко Іван Андрійович, він генерал-майор у відставці, людині 92 роки ми йому святкували. Святкували його недавно день народження, то ювілей 92 роки, людина поважного віку. Розум надзвичайно світлий, і він: дитинко, я тебе дуже прошу. Та ти вже не сварися з ним. А я кажу, ну чого я сварюся? Говориш, повістою свою точку зору, бо настільки дійсно, що заплутано. Якщо ми собі можемо дати ради у світі здорових людей, то, скажімо, інваліду непросто. Десь від них вимагаєш, від цих же інвалідів, і десь жорстко десь до них відносишся, де по-доброму, де жорстко. Але від влади, що повинна влада, яка згідно закону, хоч я не кажу, кожної букви закону не дотримується, того, що це неможливо, ми розуміємо різні життєві ситуації. Ми розуміємо, там десь нема коштів, десь інших, але питання такі, які можна вирішити тут же і на місці. І задавала їм питання не раз, які потрібні кошти від грубощів, від хамства, хіба потрібні кошти? Інколи просто поговорити нормально з людиною. В будь-якій ситуації треба залишатися людьми, і це найважливіше. І коли прийшло вже нагородження, зателефонували, раділи, і мої вдома раділи, друзі, знайомі. Знали вони десь там спочатку десь з інтернету, кинули вже в ОДА, і знайома з ОДА, вона аж телефон, аж кричить, аж така ж віщить. Мені, ви знаєте, отримувати? Я навіть і не хотіла отримувати ту нагороду. Ту нагороду. Я знаю, я їм казала, та заспокойте себе, я все рівно буду те, що я робила, та то я буду робити. Як я себе вела, я знаю, що я себе так мислю, значить, по-іншому й бути не може за жодних нагород. Які нагороди можуть бути? Мене не цікавлять ваші нагороди. Було так, що я і багато разів відмовлялася від нагород, практично, де були від Міністерства соцполітики, де є, ну, практично всі грамоти подяки від всіх міністрів. І було так, що і передавали, здається, на сесію міської ради, що, по-моєму, Міро Степанович там і вручав одну чи дві з тих грамот, які вже передавали йому з Києвом, якимось чином. А вже друга нагорода, це була несподіванка, така наступна, коли була орден за заслуги перед Прикарпаттям, на засіданні запросили обради, запросили обласні керівники усіх структур. І з самого початку це і наше було, районне керівництво були всі, і вони зачитують прізвище. Я не розумію, що вони хочуть від мене і що для чого. Ну, як тобто нарада, це була несподіванка, вони вас не попередили. Ніхто не попередив, це була несподіванка.
Але воно сів і дійсно, що мені приємно було. З цієї сторони це було приємно, краще, краще не знати, краще не думати ні за що, ні про що. То були такі питання, що вона просто, ця нагорода була мені, орден княгині Ольги, десь, скажімо, і десь і не цікава. Я називала це орден, кажу, гуляча, вона десь кудись ходила дуже довго, загуляла. Дуже довго йшла до вас. Дуже довго йшла. Зрозуміло. От таким чином. Десь, напевно, через мою десь таку непокірність перед владними структурами було таке. Зрозуміло. От знову ж таки, все найкраще приходить несподівано. Вам в другому випадку було приємніше. А от в цьому випадку я завжди також порівнюю, знаєте, це наче річ у крамниці. От жінка заходить, побачила якесь там сукню, якусь красиву, розкішну, і вона мріє про неї. От сам цей процес. А коли вона дасть її купити, придбати її, це вже немає. Знаєте, приходить якесь таке не те, що розчарування, вже вдома подивишся, приміряєш і думаєш, ні, це вже ну немає тієї ейфорії. Звісно. Я погоджуюсь з вами. Набагато приємніше досягати чогось, якоїсь мети, ставити перед собою. І оцей сам процес досягнення, він набагато емоційніший, набагато яскравіший, аніж уже отримання того, можливо, воно заслужено, та людина вже того не може збагнути. Це щось із галузі неосяжного, як на мене. Дякую, Олено Юрівно. От скажіть, будь ласка, як ви боретеся із життєвими негараздами? Чи вдається вам, так би мовити, із кислого лимона зробити солодкий лимонад? Чи ви апріорі вважаєте, що не можна називати солодким те, що породжує гіркоту? Ну, кожної людини є різні в життєві ситуації. І я думаю, що найперше це не замкнутися в собі і не замкнутися в якомусь просторі. Обов'язково вийти на вулицю, подивитися на людей, подивитися, що комусь, напевно, гірше, ніж вам. І тоді ваші проблеми десь зовсім в іншому руслі, в іншому вимірі, ви подивитеся зовсім на свої проблеми іншими очима. Це є дуже важливо. І часом, коли людина десь немічна, проходиш по дорозі і бачиш, що, Господи, так у мене є хата, у мене є що їсти, що одягнутися. І дякувати Богу, ця людина он стоїть і жебракує, і десь збідує з тих чи інших причин. Треба дякувати Богу за те, що є. Знову ж таки, в середовищі ви працюєте в людей з особливими потребами, то ви, мабуть, як ніхто, добре розумієте, наскільки важливо, щоб людина була здорова, і це вже є велике щастя, так? Я думаю, що це важливо для нас у житті, бо ми справді десь у життєвій круговерті, щось не так склалося, ми думаємо, ой, які ми не бідні і нещасні. Насправді, у людей є набагато інші проблеми і серйозніші зі здоров'ям, вони для них просто мрія пройти по вулиці, десь подивитися, як ви кажете, хтось її не бачить того ж сонечка. Це ви знаєте, такі речі глобальні. Ви знаєте, що інколи ну, подивитися чисто з людської точки зору, сонце в нас, правда, одне. Воно світить для мільйонів, для мільярдів людей. І подивитися, ну що тут є такого? Хіба це є так важливо? Це не є так важливо. Важливо життя, саме життя. Життя у нас мудре. І воно нам дає не те, що ми хочемо, А то, що нам потрібно на даний час. І Бог мудрий, і Він знає, як покерувати ту чи іншу хвилину. Можливо, ці випробування і ці негаразди на даний час тобі треба? Якщо б ти їх не пройшов зараз, бо Господь нам дає ті випробування, які ми можемо витримати, Він нам більше не дає. І подавши одне, Він оберігає від чогось складнішого. І важливіше за життя, найцінніше життя може бути тільки життя, повірте, я це знаю, що таке життя, і що вириватися із тенет, зрозуміло. Я це знаю, що таке життя, і я ціную його, я його люблю, життя, люблю людей. Я люблю життя. Дай Боже вам і надалі. Так, от ми справді говоримо про життя. На жаль, Олено Юрівно, так склалися обставини, але знову ж таки, як ви підмітили, на все воля Божа, що ми живемо з вами у складний час. Зараз триває війна на сході країни, навколо білі розпач, багато смертей. І що тут казати? Ну, дуже важко, особливо тим людям, які зараз на сході країни нашої перебувають, і учасникам АТО. Але водночас Україна також переживає, як на мене, певний вимір якогось такого становлення. Ми вчимося жертовності, терплячості, співчуттю того, чого ми не помічали досі. Це, звичайно, важко, та все ж. Чому от людей так? Коли мають, не цінують. Ми тепер аж по-справжньому збагнули, що насправді означає мир, мирне небо над головою. Бо до цього часу це були лише слова у кожного з нас.
Невже чужі помилки не вчать, а лише свої боляче ранять? От я хотіла почути вашу думку з цього приводу, така собі життєва мудрість ваша. Я думаю, що ми, українці, настільки ми ще довірливі, бо дійсно, що тільки дураки вчаться на своїх помилках, мудрі люди мали би вчитися на чужих помилках, але вже за стільки років і за стільки років незалежності, і для того, щоб утвердити цю незалежність, потрібно нам було пройти через розруху, через смерть, через біль. Це зрозуміти дуже важко. Але на сьогоднішній день ми мусимо зішкрібати то з душі, оту всю зневіру, оту всю зневагу, десь то маловір'я. І я думаю, що у нас буде все добре. У нас буде добре в тому випадку, якщо ми закатаємо рукава і своєю працею, ми це докажемо, ніхто нам не зробить. Нам не зробить ні Захід, ні Схід, ніхто. Це ми самі повинні зробити. І якщо ми бачимо, що у нас влада не досконала на сьогоднішній день, що взяли владу, і старого дуже багато взяли, і та система стара залишилася, де панує на сьогоднішній день корупція, де у нас різні злодійства, різні непорозуміння. Значить, треба викорінювати докорінно. А це почати з цього. Напевно, починати вперед треба політичну у нас реформу. Це в першу чергу, щоб у нас на кінець не було війни, бо всі молять Бога, щоб закінчилась на кінець війна, бо нам достатньо цієї біди. І далі вже йти крок за кроком, як нам будувати нашу державу, щоб вона була вільна, і як об'єднати нам усю державу. Це ж Захід і Схід. Бо на сьогоднішній день це дуже складна в нас ситуація. І це ми мусимо зробити. Це нам... мусимо пережити. Це пережити. Це. Але це ми повинні робити ми самі. І якщо на сьогоднішній день ми бачимо, незважаючи на владні структури, народ сам зорганізувався. Так. Десь, скажімо, влада від інституцій влади, людей самого, громадянина України десь відсовують, а ми ж то навпаки, ми ж згуртувалися. Беріть волонтерів, беріть підприємців, всі згуртувалися на порятунок своєї держави, на допомогу своїм же співвітчизникам. Це є нормально, це прекрасно. Значить, ми вже обійшлися без тих всіх головних, але на даний час, на сьогоднішній день, нам потрібно зберегти нашу країну, нам потрібно цілісність України зберегти. Це найважливіше, так. Це є дуже важливо. Ну і як громадяни України, вони повинні десь контролювати владні структури. Значить, повинен бути контроль, незважаючи ні на що, нехай вони вибачають. Тому що, якщо йде виборча кампанія, кожен іде, кланяється кожній людині. І коли їм говориш, люди, будь ласка, думайте, тому що жодний патріотизм не забороняє думати розумом на кінець. Так, так. Не тільки серцем, але й розумом. Ми не аналізуємо уроки попередніх років, і це є дуже погано. Я ж кажу, от чомусь, на жаль, ми вчимося на своїх помилках. І це є жахливо. А потім вже дійсно вже далі плачемо, і вже біда, і змінити це дуже важко змінити, дуже багато речей. Тому що я знаю, якщо з Калуша їхали Донецька, Луганська область навіть спостерігачами, навіть були такі люди, які боялися, і та жінка Загір'я, яка вона їхала спостерігачами, вона каже, там добрі, там гарні, там нормальні люди. І до чого ми? Владні структури, вони не знали, що робиться. Вони знали, але не робили вони цього. І тут олігархічний оцей клан десь і давить нас, українців. Ну це має бути, кажу, політична воля. В першу чергу. І політична має бути реформа один, і тут же зразу, тут же паралельно економічна реформа. Без цього ми не вийдемо з цього. Дякую вам, Олено Юріно, за свою точку зору, за висловлену позицію.
От одне із висловлювань Ліни Костенко, я її дуже люблю, доволі часто вдаюся до порівнянь, до її висловів, бо вони майже всі крилаті фрази. От є такий вислів: і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Скажіть, будь ласка, чи дотримуєтеся ви його у житті, і якщо би вам вдалося, така можливість, звичайно, це неможливо, щось змінити у своєму житті, чи ви б забрали, і чи хотіли б ви змінити якось своє майбутнє, минуле, і чи хотіли б дізнатися своє майбутнє, якщо була така змога? Час подібний до вітру. Він несе все легко вагомі, а залишається те, що важливе, то ж важке залишається, що замість того, що нам потрібно, і залишається. Є, бо інколи людині повернутися назад на одну мить, для того, щоб знати, яким чином йому рухатися вперед. Але я шкодую за багатьма речами. Вже більше 20 років, як немає мами, і я якби повернула назад мить, я би, напевно, більше була з нею, бо я вже жила в Калуші, я вже, рахуйте, що я більше 30 років в Калуші проживаю. Я би була більше з нею, багато не договорено, багато чого не сказано. І я шкодую за цим. Тобто життєвого досвіду ми все-таки робимо висновки, що треба приділяти більше уваги своїм рідним людям, тому що ще, може бути надто знаєте, пізно. Я була в одному селі, це таке село Бісоновка, була в школі майбутнього. Це в 80-х роках. Я дуже хотіла працювати там в один момент, думала, я обов'язково повернуся у цю школу. Це була дійсно школа майбутнього. Там двічі був тоді герой соцпраці, такий Горін. Зайти в звичайну сільську школу, де були на той час комп'ютеризовані класи, де було зайти, де для молодших класів зроблені такі куточки, де клас. Це були прекрасні то класи, і тоді не подібні навіть на наші класи. А заходиш, де килимок, де фойє, де іграшки. Вони ще маленькі, кажуть, їм треба побавитися. 80-ті роки я такої школи не бачила. Дивана, справді. Я напевно, вже тепер в 2000-ні, вже тепер в нашому вже стоїть, десь рідко, де є, було в вищих навчальних закладах, де були такі класи комп'ютеризовані. Те, що я бачила там в Бісоновці. Це дійсно, це рідкість. Це було щось, кажу, це було щось незвичайне. І коли я попала в Чернігівську область школу, школа стара, школа Шевченка, двоповерхова, дерев'яні сходи, де треба було, як іде чергування, треба було так, щоб воно, не дай Бог, діти не бігли на другому поверсі, щоб, не дай Бог, не обвалилося, бо другий поверх там був госпіталь, а знизу і була прибудова, була конюшня. І мені хотілося хоч частково забрати звідти з того села і сюди, в цю школу. І я тоді вже зробила висновок, що де гарний господар, там можна зробити, дати лад в будь-якому, навіть глухому селі. А це райцентр, все багато залежить від людей. Якщо вони хочуть, вони це зроблять. Знову ж таки, якщо людина ціль іншій мірі, звісно, так, обов'язково. Тому що людина виживе в будь-якій ситуації, їй потрібно дати мотив, дати якийсь поштовх. Розумієте, для того, щоб вона вижила. А людина виживе в будь-якій ситуації. Треба лише велике бажання. Звісно, так, що так. І дуже багато діяти, все залежить. Принаймні рухатися. Рухатися вперед, все не сидіти на залежить від нас самих. Зрозуміло. Дякую вам. От кажуть, що життя, воно, знаєте, можна порівнювати з різними речами. Я порівняю з книгою. Це у когось може бути детектив, у когось це роман, а у когось це фантастика. От скажіть, будь ласка, якщо б так тезово сказати, на що схожий ваш життєвий життєпис? Чи, можливо, там кілька жанрів поєднюється у вас? Це можна скласти не в один жанр, то можна поділити на декілька, можливо, би і книгу написав цілу, з усього життя, з усього пройденого, пережитого. Але я рахую, що разом, попри це все, разом десь у важкій меті допомогла мені родина. Нам усім допомогла родина. Були певні ситуації в житті. Особисто допомогла родина. І тут щастя. Я знаю, як шматок щастя. Я рахую, що я щаслива, як і мати жінка. По-перше, якщо ти відчуваєш в собі впевненість, якщо ти знаєш, що ти настільки комусь ще потрібно, ти можеш ще комусь допомогти, я в першу чергу це гармонія в душі і сама в собі.
Я колись зустрічала одну, вона калужська, лікар, її вже немає, не йде земля пухом. І коли вона подивилася, і вона каже, я бачу, що ти живеш в мірі з Богом. Бо я заходила до неї в кабінет, і завжди, чи вона до мене підходила, вже в стаціонарі вона підходила, я завжди посміхалася. А потім після знала, ми з нею розмовляли, після я знала, що вона була онкохвора, і через недовгий період часу, що вона померла. І я думаю, чого вона так придивляється, чого десь вона питає, десь розпитує. Завжди жартами, завжди, бо це допомагає в житті. І розумієш, у цій миті розумієш людей, що життя, найпрекрасніше, що життя може бути тільки життя. Воно одне єдине, його треба цінувати. Дякую вам, Олено Юріївно. Насправді наша програма отак мало-помалу, слово за словом, та підійшла до завершення. Ви відповіли на моє традиційне запитання, без запитання, що ви щаслива людина, щаслива жінка, яка реалізувала себе у всіх галузях. Найпершу чергу ви мати, ви дружина. Це дуже важливі речі, вони глобальні. І якщо немає їх, я вважаю також, що жінка не цілком реалізувала себе. Тому що перше покликання жінки все ж таки бути матір'ю. Я вам дякую, Олено Юріївно, за сьогоднішню розмову. Вона була цікавою, змістовною. Я дізналася багато чого про вас нового, багато чого переосмислила, так би мовити, ваше життя. Я думаю, що це зробили і наші телеглядачі, їм було цікаво вас почути. Я вам дякую за розмову, а нашу програму я традиційно завершу притчею. Одного разу старий батько, який занедужав, покликав до себе своїх синів. Він відчував, що смерть уже близько і він незадовго помре. І у нього було одне бажання, щоб залишити свій спадок, своє майно в розумне керування комусь із синів. Лише він не міг визначити, кому саме. Він покликав трьох до себе і сказав, я даю вам маленькі кошти, невеличкі, кілька копійок, ви купіть за них таку річ, яка б зуміла заповнити усю мою кімнату. Хлопці думали, гадали та все ж таки вирушили на ринок. Грошей було дуже мало і кожен з них придбав те, що вважав за потрібне. Найстарший син купив сніп соломи. Він думає, я розкидаю цю солому і вона заповнить усю кімнату. Інший купив міх пір'я. І лише наймолодший, пішовши на ринок, думав, гадав та все ж таки вирішив купити звичайну свічку та сірника. Кожен з них прийшов до батька. Найстарший син розкидав солому та її вистачило лише, щоб застелити частину долівки тієї кімнати. Інший розкидав пір'я, також його не вистачило. І лише наймолодший син прийшов, запалив сірником свічку. Це світло від неї, звичайно ж, заповнило усю кімнату. До чого я веду це? От бачите, лише маленької іскорки, якоїсь прагнення, світла вистачає для того, щоб запалити його у інших. Тому я бажаю вам, даруйте один одному теплоту, любов, добро, і воно обов'язково повернеться до вас сторицею. Я вам дякую за увагу, нехай вам щастить, до побачення.